Фондові індекси на азійських біржах обвалилися добу тому слідом за Dow Jones. Після учорашнього падіння американського ринку інвестори почали масово скидати свої акції. І найбільше знизився японський індекс Nikkei на 7%. Проте незабаром він частково відновив втрачені позиції. Нагадаю, напередодні індекс Dow Jones раптово обвалився. Найбільше від часів кризи 2008 року. І багатії світу втратили за день 114 мільярдів доларів. Серед них, зокрема, засновники Facebook Марк Цукерберг, мережі Amazon Джеф Безос та Microsoft Білл Гейтс.